Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Третя за ліком міжнародна конференція «Історико-краєзнавчі дослідження, традиції та інновації» відбулася у четвер на кафедрі історії України Навчально-наукового інституту історії та філософії Сумдепу імені Макаренка. Історія проведення цього наукового заходу почалася у 1990-му, коли історики Сумського педагогічного зібралися вперше. Згодом конференція стала обласною, регіональною, потім підвищила свій статус до всеукраїнської і от вже третій рік відбувається з міжнародною участю. Її, зокрема, забезпечили представники Німеччини, Британії, Узбекистану, Польщі і Литви, а українські університети були представлені науковцями з Києва, Харкова, Запоріжжя, Херсона, Луганська, Тернополя, Чернігова, Рівного і Мелітополя. Серед доповідачів – доктори та кандидати історичних і філософських наук, відомі краєзнавці, редактори регіональних засобів масової інформації, директори музеїв і керівники загальноосвітніх шкіл, де є краєзнавчі музеї. Спектр доповідей, що прозвучали на пленарному і чотирьох секційних засіданнях, надзвичайно широкий. Це і життєвий шлях останнього гайдамаки, і діяльність комуністичних партій Ірану та Іраку як ретрансляторів близькосхідної політики Радянського Союзу у останні 20 років його існування, і відновлення сільськогосподарської кооперації за часів НЕПу. Учасники конференції ознайомилися з економічним співробітництвом України і Польщі наприкінці ХХ століття, особливостями боротьби з безпритульністю в Україні у перші роки після Жовтневої революції у 20-х роках минулого століття, внеском Григорія Нарбута до історії української боністики і викладацькою діяльністю Олександра Довженка в Києві у 30-х роках перед Другою світовою. Цікавими і вельми змістовними були доповіді про сучасну шкільну систему освіти в Канаді, студентське життя в Києво-Могилянській академії, про краєзнавчу освіту в системі професійної підготовки майбутніх вчителів. Словом, кожен по краплині і всі разом учасники третьої міжнародної конференції істориків зробили свій внесок у розвиток історичної науки і збагатили спектр краєзнавчих досліджень. Впевнений, що на шляху до 30-річного ювілею цього заходу у науково-дослідницькому портфоліо кожного з них з'явиться чимало нових, вельми яскравих сторінок. Цими днями кафедра образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури Навчально-наукового інституту культури та мистецтв відзначає своє 15-річчя. З цієї нагоди в Сумській обласній науковій бібліотеці відбувся науковий семінар «Образотворче мистецтво України на перехресті століть». Перед його початком відділ мистецтва обласної бібліотеки запросив учасників семінару оглянути виставку художніх творів та наукових видань викладачів кафедри образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури різних років. Насамперед, це наукові творіння викладачів, презентаційні книги про Сумщину, Сумський художній музей, різноманітні журнали, альманахи, статті у наукових виданнях, у тому числі міжнародних. Представлені 6 різножанрових полотен народного художника України Олександра Садовського, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Жолинського і Ігоря Швачунова, виконані у різних техніках, вишивки заслуженого майстра народної творчості України Ольги Гулей, кілька скульптурних дерев'яних робіт новоспеченого кандидата педагогічних наук Андрія Нікіфорова. Цілий стенд займають фото з міжнародного симпозіуму ленд-арту за участю викладачів кафедри. Цього року, до речі, в Могриці був 20-й ювілейний фестиваль, учасники якого, у тому числі викладачі і випускники кафедри образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури, майстерно трансформують навколишнє середовище на предмети мистецтва. Що ж до самого семінару, то він відбувся у формі круглого столу. Вона, на думку організатора цього заходу, керівника згаданої кафедри, доктора мистецтвознавства професора Ольги Зав'ялової і модератора теж доктора мистецтвознавства професора Валерія Панасюка, значно демократичніша і сприяє більш розкутому обміну думками. Провідні тенденції, постаті і перспективи образотворчого мистецтва України на перехресті століть. Така тема цього семінару, проведення якого обумовлено тим, що, як стверджують деякі визнані авторитети, історія сучасного українського мистецтва не має загальновизнаної періодизації, типології, методології, а отже термінології.
А відтак, тотальна відсутність усього породжує низку питань. От, скажімо, що таке мистецтво у сучасному розумінні цього слова? Яким чином мистецтво пов'язане з організацією культурного життя країни і певного митця, зокрема? Якою мірою мистецтво та свобода художнього висловлювання залежать від ідеологічних чи економічних чинників? Чи існує так зване чисте, незаангажоване мистецтво і яка його частка у просторі арт-ринку? Учасники круглого столу обмінялися думками з приводу того, яку роль відіграє наука у мистецтві. І чи може справжній митець малювати винятково душею чи серцем? Як сьогодні сприймається плагіат у мистецтві і що це? Узаконена традиція чи трансформація в лапках попереднього досвіду крізь призму індивідуального стилю? І нарешті, якою вбачається парабола подальшого руху сучасного вітчизняного мистецтва? Яким воно буде? Жанрово різноманітним чи технологічно уніфікованим? І яким, власне, буде сам митець? Вільним і бідним або ж рабом-багатієм? Погодьтеся, відповіді на ці та інші запитання можна шукати роками. Саме ці пошуки і народжують певні зміни у мистецькому просторі. Саме завдяки їм час від часу ми стаємо свідками появи справжніх шедеврів, які радують розум, зігрівають душу, бентежать наші серця. Тож, нескінченного творчого неспокою викладачам кафедри образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури на шляху до наступних ювілеїв. Днями на базі Центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Сумської області відбулася четверта за ліком регіональна науково-практична студентська конференція з безпеки життєдіяльності, участь у якій серед більш ніж півсотні студентів Сумщини взяло п'ятеро представників СумДПУ імені Макаренка. Понад три десятки молодих науковців представили результати своїх досліджень з проблем моніторингу навколишнього середовища, небезпечних факторів сільського господарства, фізичної та психологічної небезпек людини, методів прогнозування та уникнення нещасних випадків на виробництві, захисту під час надзвичайних ситуацій тощо. А за підсумками конкурсу наукових робіт компетентне журі визнало переможницею студентку Сумського педагогічного університету Юлію Коробкову. Крім того, Роман Івах одержав відзнаку у номінації «Науковість роботи», а Вадим Касьян – відзначений за одну з кращих презентацій своєї роботи. Завдяки спільним зусиллям членів Товариства молодих вчених Сумського державного і Глухівського національного педагогічних університетів побачив світ збірник «Глухів музичний земля Бортнянського і Березовського», презентація якого відбулася в Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці. Поштовх появі цього унікального проєкту поклала наукова конференція, яка відбулася в Глухові у лютому 2016 року. Її учасники – представники двох педагогічних університетів нашої області, яких об'єднало Товариство молодих вчених, вирішили, що буде, даруйте, злочином проти музичної спадщини рідного краю не дати розквітнути на землі двох видатних композиторів паросткам прекрасного, що містилися у наукових доповідях учасників конференції. І от понад рік тривала підготовча робота, яка увінчалася безперечним успіхом. Глухів музичний, головними редакторами якого стали Геннадій Голяка та Інна Довженець, містить статті як визнаних авторитетів, докторів наук, відомих музикознавців, культурологів, істориків, так і дослідження молодих науковців двох педагогічних університетів, присвячені видатним історичним постатям Сумщини. Зокрема, уродженцям Глухова, а також викладачам, які працювали і нині працюють в СумДПУ імені Макаренка. Євгенові Карпенку, заслуженому діячу мистецтв України Валентині Макаровій, її сестрі Людмилі Макаровій, якої, на жаль, вже немає серед нас, у грудні їй виповнилося б 70 років. У збірнику є стаття, присвячена Валентину Дубравіну, який наприкінці 70-х років минулого століття стояв біля витоків створення музично-педагогічного факультету тодішнього Сумського педагогічного інституту, нині Навчально-наукового інституту культури та мистецтв педагогічного університету. Вельми презентабельний вигляд, глянцевий папір, кольоровий друк, верстка у європейському стилі для видань подібного напряму – це заслуга сумського видавництва «Елада», яке на презентації збірки «Глухів музичний земля Бортнянського і Березовського» представила Наталія Шинкаренко. А от один з тих, хто депутатськими коштами допоміг ініціаторам втілити свій задум – депутат обласної ради глухівчанин Петро Нечмоня.
Разом з ним до реалізації цього проєкту зі своїми фінансовими ресурсами долучилися його колеги Володимир Поцелуєв, Андрій Божок і Ігор Ганненко. Наклад глухово-музичного – 200 примірників. Збірник розійдеться по всіх бібліотеках Сумщини. Цю книгу матимуть усі музичні школи області, педагогічні коледжі регіону, всі навчальні заклади обласного центру і Глухова. На завершення програми про успіхи і високі відзнаки атлетів Сумського педагогічного на міжнародних спортивних змаганнях. Днями когорту заслужених майстрів спорту Сумського педагогічного університету поповнив випускник навчально-наукового інституту фізичної культури 2012 року Вадим Швець. Один з гравців національної збірної з футзалу серед атлетів з вадами зору, у складі якої він став чемпіоном всесвітніх ігор незрячих, чемпіоном світу і Європи. До цього найпочеснішого спортивного звання в Україні у 2015 році були удостоєні ще двоє випускників Інституту фізкультури, гравці цієї ж команди – голкіпер Роман Скотніков і універсал Максим Філь. За 3 місяці після успіху на Дефлімпійських іграх в турецькому Самсуні заслужені відзнаки знайшли своїх спортивних героїв. Переможниця турніру з пляжного волейболу, студентка навчально-наукового інституту фізичної культури Сумдепу імені Макаренка, кавалер ордена княгині Ольги 3-го ступеня Анна Затилкіна, стала майстром спорту міжнародного класу, а її батько і тренер – доцент кафедри теорії та методики спорту цього ж структурного підрозділу педагогічного університету Володимир Затилкін, удостоєний почесного звання «Заслужений тренер України». Біатлоністи національної збірної України, готуючись до Олімпіади у південнокорейському Пхенчхані, взяли участь у передсезонних змаганнях у норвезькому Шушені. Спринт у жінок краще за подруг по команді пробігла студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журавок. З нулем штрафу у стрільбі вона показала 6-й результат, відставши від переможниці німкині Деніс Херман на 26,6 секунди. Слідом за нею фінішувала випускниця Інституту фізкультури педуніверситету, олімпійська чемпіонка Сочі в естафеті і чемпіонка світу Валентина Семеренко, програвши співвітчизниці і землячці 10 секунд. Останню у мас-старті з 3 промахами показала 5-й результат, поступившись 50 секундами норвежці Марті Олсбю. Нагадаю, вже 26 листопада у шведському Остерсунді змаганнями 1-го етапу розіграшу Кубка світу стартує біатлонний сезон 2017-2018 років. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у ті ж порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!